Знищуємо ловушку, яку нам приготували, явно на сапері все робили. Знищуємо протитанковою міною ТМ-62М і пластідом. Вирішили не розмінірувати, тому що тут все так хитро зроблено. Ну, явно ловушка на нас, і це тільки її верхня частина, тому що ну, дуже помітно, значить є щось і під низом. Лучше зараз підірвемо і все, і проблем не буде. Провели електробухову мережу, будемо підривати. Вогонь! Проверяем место подрыва, все знищено.